щось сталося, я відчуваю. Може, вона там собі всі кістки переламала? А в нас є якісь конкретні координати, а? Старі криниці! А криниці ніякої немає. Дідусю, дідусю, ти не помираєш, чуєш? Та то вже, мабуть, маразм. Стоп! Стоп! Хлопці, ви цілі? На цьому наша місія закінчена. Я вам ризикувати не буду. Це я і своїм пустим відром наврочила. Вітаю. Це «Виклик». Мене звати Світлана Усенко. Я журналістка і багато років знімаю історії про людей. Ті, про які я хочу розповісти сьогодні, мене глибоко вразили. Герої нашої сьогоднішньої серії – люди похилого віку. Зазвичай ми жаліємо їх, намагаємося допомагати, але ті двоє у критичній ситуації проявили таку рішучість, яка молодим навіть і не снилася. Як я давно тут не була. Нічого не пам'ятаю. Нічого. Дідусю! Любий! Ні, отримай мені душу. Будь ласка, ти ж сам мене сюди направив. Де ти сховав його? Дідусю, я тебе чую. Ти де? Діду, дідусю, це я. Відчини, будь ласка, двері. Загалас. Ти якраз вчасно, я варенички наліпила. Пообідаєш? Ну, і Михайло Петровичу покличемо. Заждіть, Ганна Васильівна, скажіть, коли ви востаннє бачили діда? Вчора в день. Він якраз додому повертався, а я сміття виносила. А щось трапилось? Тобто він повертався додому? Отже, він має бути вдома? Так. Він повертався додому, а я стояла із своїм пустим відром. Ну, чекала, поки він пройде, ну, щоб йому дорогу не переходити. Та ми ще з ним посміялись, що на нас з ним вже пусті відра не діють. А що сталося? Він не відповідає, не чує, чи що. Та, Танюша, заспокойся! Може, заснув твій дідусь? Ну, всяке буває. Я от коли засну, то мене взагалі неможливо розбудити. Треба викликати рятувальників і швидку. Щось сталося, я відчуваю. Алло, доброго дня. Будь ласка, приїздіть швидше, боюся, сталася біда. Удома мій дід. Він не відповідає. І телефон не бере. У мене немає його ключів. У нього був серцевий напад, і я боюся. Адреса Кондрасюка 10, квартира 15. Дякую, дякую, чекаю. От біда. Це я. І своїм пустим відром наврочила, що щось трапиться. Боже, а він каже, нічого, нічого. От біда. Нога!
це Льоша. Ну що, Льоша? Льош, ну ми ж хотіли кіно подивитися. О, ми зараз таке кіно з тобою подивимося. Льош, ну до скоро Максим прийде додому. У нас ще ціла година, ми встигнемо. О, мамуся. О, мамуся зачекає. Алло? Женя, врятуй мене, я у біді. Що? Господи, мама, що цього разу? Я в старій криниці. Я впав. В криниці? А в якій криниці? А як ти там опинилася? Бери Льошу і ти. Ага. Мені потрібна допомога. Пам'ятаєш, я тебе сюди возила? Це старий хутір. Я у криниці, будь ласка. Скоріше допоможіть ми. Боже, мама, це як завжди. Добре, почекай. Льоша, Льоша, моя мама в криниці. Мама в криниці. Клас. Хай посидить. Ні-ні-ні, Льоша, Льоша, я не жартую. Мама дійсно впала в криниці, я не знаю, що з нею. Я серйозно. Не знаєш? Зате я знаю. Твоя мама... Знаєш, того не того, але ми їдемо її рятувати. А як же я? Наступного разу. Давай, збирайся. Льош, ти ж розумієш, що з тобою чи без тебе я все одно поїду. Цього разу без мене. Я втомився весь час вирішувати проблеми твоєї мами. Алло, рятувальники, моя мама впала в криницю за містом. Ні, води там немає, здається. Але вона поранена, і це закинутий хутір біля Вишневого. Ага, так. Так, Льоша, ти або їдеш зі мною? Зрозуміла. Давай ключі. Слухай, ну твоя мама знов щось вигадала. Ключі, Льоха. Давай мені ключі. Тебе прав немає. Льош, ну... Льош, ну, у неї, крім мене, більше нікого нема. Льош. Ти хотіла сказати, крім нас? Да. Льош. Неси штани. Я скоро повернуся. Виклики до тих, хто заблукав у лісі, трапляються у нашій практиці досить часто. Зазвичай, коли починається грибний або ягідний сезон. Ми були впевнені, що так було і того разу. Але все виявилось набагато цікавіше. Та жіночка пішла до лісу зовсім не за грибами або ягодами. Добрий день, СНС, Лихові. Що у вас тут? Я вже у двері гупала і телефонувала, а він не відповідає. А ви господарю хто? Я онука. Взагалі-то у мене є ключі, але їх вдома забула, а живу на іншому кінці міста. А раптом він помер, у нього серце, тиск. Доця, а ти впевнена, що він зараз вдома? Може, він просто за хлібом вийшов, а ми будемо двері ламати? Я можу підтвердити. Я його сусідка. Я востаннє його вчора зранку бачила. Діна, а давай спробуємо не нищити майно діду. Ага, зрозумів. Ви там зафіксуєте у себе в протоколах. Ніби оце і схоже. Нічого собі. Вперше в житті таке бачу. А скільки років діду? Наступного тижня 70, а що? Та нічого, вперше бачу пенсіонера з такими сучасними засобами захисту. Шеф, тут автозлам спрацював, я без сили. Так, це я допомагала йому з замками. Справа в тому, що у нього військові нагороди, Другої світової, ще його батька. А злодії зараз на таке полюють.
Так, це правда. Ордени і медалі зараз у ціні на чорному ринку. А в мене друг колекціонує. Так його квартиру нещодавно обнесли, а разом з медалями ще й всю техніку винесли. Це все через мене. Це я винна. О, Аню, привіт. Для тебе є роботка. Поговори з дівчинкою. Добрий день. Я Анна Булгакова, психолог. Не хвилюйтесь, ще нічого не сталося. Як вас звати? Таня, ви не розумієте, ми з ним посварилися кілька днів тому і... Діду, ну я не розумію, ну чому ти такий впертий? Тобі ж там буде краще. Карти, друзі, спілкування, шахи. І судно? Діду, ну яке судно? Я ж тебе на будинок пристарілих спроваджую. Я тобі путівку до санаторію пропоную. Я нікуди не поїду. Я тут помру. Діду, ну що ти заладив? Помру і помру. Я ж тебе не ховаю. Ти вже не молодий. У тебе був серцевий напад, тиск скаче. А я постійно на роботі. Я хвилююся. Нічого про мене хвилюватися. Зі мною все нормально. А якщо до тебе хтось залізе, що тоді? Хай тільки сунуться, у мене є чим їх зустріти. Діду, ну давай ти просто поїдеш і подивишся, а раптом тобі сподобається. Нікуди я не поїду. І крапка. У нас є якісь конкретні координати, а? Там, я не знаю, третя сосна зліва, друга справа, щось таке. Таких нема, але нам сказали, що десь тут повинен бути якийсь закинутий хутір. Ага. Ну, може... Сосна, сосна. Це 71-ша. Ми на місці. Зв'яжіться з заявником, запитайте, де вони. 71-ша, зрозуміла вас. Може? Не може, Макаров. Ага. Та заріжте ви ці кляті двері. Сонечко, ми не будемо різати двері, бо твоєму діду доведеться їх ставити на місце за власні гроші. Ти мені скажи, його вікна виходять у двір? Балкон виходить. Так, на балкон. Коля, а? Ну, твій вихід? Так, слухаюсь, уже спускаюсь, йома. Біги. А. Давай шуруй за ним, полізеш драбиною нагору. Та й так, ясно. Тільки я тебе прошу, ти балкон не переплутай. Якщо сусідка білявка, то може й переплутати. З Богом! З певних причин ми не стали різати двері пенсіонеру, тому й вирішили до нього потрапити через балкон. Але ми не знали, що нас там чекає зовсім небезпомічний пенсіонер. Ой, Господи, що ж так у груди давить? Діду, дідусю, ти чуєш? Відчини двері. Бісові грабіжники, ми не є чим вас зустріти. Таня не безпідставно переймалася через діда. Вона боялася, що чергового серцевого нападу він може і не витримати. Тривожилася за маму і Женя, донька Нелі Петрівни, яка впала до криниці. Вона прагнула підтримки, натомість мала поруч розлюченого чоловіка, який ніколи не мирився з тещею. Так, здається нам кудись сюди. Сюди, туди, туди-сюди. Чому я тебе постійно слухаю? От скажи мені, чому? Давай врешті-решт визнаємо, що твоя мама ну трошечки пришелепкувата. Льоша, знаєш, я про твоїх батьків такого не кажу, хоча знаєш, вони теж на святі. А що мої батьки? Мої батьки тихі пенсіонери, вийшли собі на пенсію і радіють життю на своєму городі. А вона інакше. Це злочин. Та який там злочин, нехай буде собі інакше, але не вплутує нас в свої історії. Слухай, заспокойся, будь ласка, я і так зараз вся на нервах. Може, вона там собі всі кістки переламала? Хто? Твоя мама? Та ні!
Вона ж завжди як кішка, ото стрибає на свої чотири лапи. Перестань. Добре, хочеш, будеш сидіти в машині, я сама піду шукати її в ліс. Женю, ну от чого ти ті губи надула? Ну вибач, ну пожартував трошки. Але вона постійно нас плутає в своїй історії. Я втомився. Слухай, здається, знаю, чому вона туди поїхала. Добрий день! Полковник ДСНС Люта. Слухайте, а ви впевнені, що ваша мама саме тут? А ми в моїй тещі ніколи не впевнені. Слухай, ти можеш помовчати? Наскільки я пам'ятаю, то так. Її треба шукати десь тут. Наскільки пам'ятаєте, це погано. Розумієте, ми поки чекали на вас, оглянули тут місцевість. Тут, схоже, самі лише курники, коровники. Де шукати ту криницю? А криниці ніякої нема. Просто моя теща щось вигадала, нову казку. Шановні, ви розумієте, що за хибний виклик вас можуть оштрафувати? Ні, я ні за кого платити не буду. Ти можеш помовчати? Я помовчу! Допоможи, будь ласка! Послухайте, моя мама точно десь тут. Вона б не дзвонила, якби не стало щось серйозне. Ви можете спробувати її набрати? Я дорогою дзвонила, але вона не відповідає. Поза зоною? Ні, телефон працює, але вона не відповідає. Добре. Продовжуйте викликати. Макаро? Маєш добрий слух? Що? Ну, давай спробуй, побігай тут. Може, щось почуєш? Макаро, тільки уважно слухай. Знайти зниклу людину – це одна справа, а врятувати життя – зовсім інша. На той момент ніхто з нас не знав, в якому стані жінка і чи жива вона досі. Ви раніше тут коли-небудь були? Так, але давно ще в дитинстві. З тих пір тут багато чого змінилося. А раніше тут десь був хутір, де мама народилась. Наберіть її ще раз. Не відповідаю. Оля, все, нормально. Ще трошки, і наші хлопці будуть за квартири. Все буде добре. Не в двері. Так, вікно. Я зараз вам покажу. Дівчата, ховай! Рятуйте, стріляйте! Не стріляти! Я рятівник! Діна, що це було? Шеф, я не знаю, але стріляли з квартири. Давай назад! Швидше! Після початку війни на сході країни на руках наших громадян опинилося чимало нелегальної зброї. Час від часу поліція виїздить на виклики, пов'язані із перестрілками у різних районах міста. Ми були переконані, що це був саме той випадок. Тому керівник відділення одразу повідомив про це поліцію. У вашого діда є зброя? Була, здається. Я не знаю. Успокойтесь, принаймні, ми знаємо, що він жив. Зачекайте. А якщо це не він стріляв? Може, там щось сталося і взагалі, може, його взяли заручники? Не знаю, дитино. Але ризикувати своїми хлопцями я не буду. Та він просто злякався. Подумав, що це грабіжники лізуть. Ага. І ледь не вбив мого бійця, так? Ну, звісно. Міша міг подумати, що це його грабують. У нас на районі останнім часом стільки квартир обнесли, що всі тільки про це й говорять. Слухайте, що можна взяти у пенсіонера? Та я ж вам кажу, у нього цінні нагороди. Він, знаєте, як їх береже?
Ну, по-перше, грабіжник серед біла дня у вікно не полізе. А по-друге, ваш дідусь міг би роздивитися, що людина у формі. Та боявся він. Він постійно боявся за свої нагороди. І казав, що це взагалі найдорожче, що у нього є. Коля, згортай драбину. Угу. На цьому наша місія закінчена. Далі вже справа поліції. Хай вони вирішують. Хто стріляв, навіщо? Командир, чуєш? Давай ще раз спробуємо. Я сказав ні. Гена, був постріл. Це кримінали, це вже справа поліції. Невідомо, що у цього діда в голові і куди він стрілятиме знову. Я вам ризикувати не буду. Та які ж врятувальники? Зачекайте, будь ласка, Тетяна. Людина у небезпеці, ви нічого вдіяти не можете. Дідусь живий? А? Та він же піться. На той момент ми вже викликали поліцейських, які підтвердили, що в цьому районі стався ряд пограбувань. Онука повідомила, що дід вдома зберігав військові нагороди Другої світової. Це 100% зацікавило би грабіжників. На цьому наша робота скінчилася, ми почали збиратися. Ситуація вийшла з-під контролю. Порятунок самотнього пенсіонера перетворився на поліцейський екшен зі стріляниною. Але переймався Михайло Петрович не безпідставно. Місяць тому він показав свої нагороди приятелю, а той запропонував їх продати за кругленьку суму. Пенсіонер відмовився і почав переживати. А що раптом приятель наведе грабіжників на його квартиру? Серія крадіжок у районі тільки посилила його страх. Агов! Мам! Неля Петрівна! Петрівна! Мама, ти чуєш мене? Обережно. Доця! Доця! Доця, я тут! Дякувати Богові, жива. Всі сюди, вона тут! Доця! Нарешті ти мене знайшла! Думала, вже помру тут. Ну що за дурниці? Як ти сюди потрапила? Лукала, ходила, шукала, та впала. Як ти себе почуваєш? Нога болить. Тільки нога? Ой, Льоша, і ти приїхав. Врятуйте мене, витягуйте звідси. Добрий день, Неля Петрівна. Витягати вас звідси будемо ми. Зараз до вас спуститься рятувальник. І ми вас піднімемо. Можна було б просто кинути трос постраждалій і витягнути її нагору. Але ми зважили на поважний вік пані. До того ж, ймовірно, в неї була травмована нога. Тож вибору у нас не було. Один із нас мав спуститися донизу, оглянути постраждалу, обв'язати її тросом і лише після цього витягнути її на поверхню. Дідусю, озовися! Вже їх поліцейські, чому ти стріляв, дідусь? Це не іграшки. Підходьте до дверей, це небезпечна зона. Танюш! Та я тут, мабуть, помираю. Щось так у грудях тисне. Дідусю, дідусю, ти не помираєш, чуєш? Я зараз, дідусь. Будь ласочка, будь ласка, не Танюш. Коли наші хлопці вже збиралися їхати, вони дізналися від онуки, що пенсіонерові дуже зле. І всі симптоми свідчили про інфаркт. Тому необхідно було негайно відчинити двері і потрапити до квартири. Інакше літній чоловік міг померти. Чого ви чекаєте? Поки він помре? Зробіть хоч щось! Я вже сказав, зараз прийде поліція і будемо вирішувати, що робити все.
Ви бачите, йому зле. Він не буде більше стріляти. Послухайте, якщо людина напів у притомному стані, вона не може діяти адекватно. А наші хлопці обов'язково щось придумають. Командир, чуєш, може дійсно ще раз спробуємо? Бо діду направду зле, а як нам тут стояти? Біги! Ти ж розумієш, що я не можу віддати цей наказ. Небезпечно. Командир, ми собі потім не пробачимо, якщо цей дід помре, поки поліція їхатиме. Гаразд, добре. Йдіть вдвох. Кулю, ти через той же балкон, а ти спробуй через інший. Робиться. Ми його відволічемо звідси. І, до речі, білявки там немає. Ти можеш мені спокійно пояснити, що тут відбувається? Це якийсь сюр. Мамі наснився сон. Прадід сказав, де він заховав скарби. Сон. Скарби. У вас дах поїхав. Врешті, це може бути правда. Доця. Привіт. Нарешті це сталося. Він озвався до мене. Хто озвався? Голова ОСББ? Берів вище. Мій дід. Який мені сон наснився. Краще б тобі не сон наснився, а реальний голова ОСББ подзвонив і пояснив, чому вдома немає гарячої води. Доцю, ти мене не чуєш. Мені дід наснився! Він сказав, де скарб! Це той, що американець? Так. Він. І сон був дуже реальний. І він мені сказав, де схована скринька. Так, скринька маленька, але там скарбів досить. І мені, і тобі, усім нащадкам нашим на безвідне існування, розумієш? Мам, ну то був лише сон. Давай будемо дорослими людьми, давай. От до чого все це зараз? Доню, нам треба їхати. Поїхали на хутір, будь ласка. Мама, ми були на тому хуторі у минулому столітті. Там все поросло, ми його не знайдемо. Давай, заспокойся. Наплювати. Я сон запам'ятала добре. Я знаю, де скарб. Поїхали. Мам. Я зрозуміла. Тоді я поїхала сама. Боже, так і скажи, що ти не хочеш вдома сидіти. Ну. Скринька золотом. Чи, може, цілий вагон? Давай, смійся. Але мій дід працював бухгалтером в американській компанії, яка тут будувала залізницю. І у нього були дуже великі статки. Ти ж розумієш, що мама могла зламати ноги, спину і залишитися прикутою до ліжка на все життя. Нормально з нею все буде. Отже, та жіночка виявилася не грибницею, а шукачкою скарбів. І це, звичайно, здивувало нас, бо такими речами займаються або чорні археологи, або люди, які хочуть підзаробити. Саме вони часто потрапляють у небезпечні пастки, забуваючи про безпеку власного життя. Мамо! Мамо, обережніше там! Обережно! Все, спокійно. Доброго дня. Доброго дня. А? Кажіть, що пошкодили? Нога. Ага. Права, права. Так. Давайте, чуть-чуть. Можете встати? Зараз. Давайте. Хвилиночку. Сумочку покладіть, сумочку. Ні-ні. Секунду. Ми вже тут. Лейтенанте, ну що там, закріпив? Готово! До стіночки? О. Ага. Хлопці, поїхали. Помалу. Помалу. Обережно. Стоп! Владе! Владе! Ти живий? Як ти там? Мама! Мама!
Собача печінка. Чорт, схоже, стіна обвалилася, нічого не видно. О, Боже мій, витягніть мене звідси. Мамо, ну що ви стоїте, зробіть щось. Да робіть що-небудь, що мені туди лізти, а? Хану, тримайте себе в руках. Там і наш боєць. Готові? Давай, помалу. Помалу. Обережно. Помалу. Наче все добре. А ти хто таке? Спокійно, я рятувальник. Я просто хочу відкрити двері. Зараз ми йому допоможемо. Нічого ти не відкриєш. А, так вас тут багато. Будь ласка. Ну, геть звідси. Будь ласка, опустіть рушницю. Діду, ми рятувальники. Сиди тут, діду. Бо буде швидше в місті сидіти. Коля, Гена, що там у вас? Хлопці, ви цілі? Ніхто не поранений? Дмитро Тимофійович, та зробіть вже щось з цими дверима. Там не в нормі, командире. А зараз спробуємо відчинити двері. А що там дід? Ой, довелося його тимчасово заспокоїти, але в нього дійсно серцевий напад. Ну, усе одно. Та тут не все так просто. Що, знову замком щось? Та тут такий замок, що потрібні ключі, щоб відмикати як зсередини, так і ззовні. Я викликаю швидку. Мамо, давайте! Давай! Обережно! Що? Нога болить. Як почуваєтесь? Жива. Дякую, ти Богу. І вам дякую. Ой, як з того світу повернулося. Добре, що повернулися. А якби ми вас не знайшли? Ну чому ви постійно думаєте лише про себе? Люша, заспокойся хоч зараз. Мама жива і слава Богу. Не хвилюйся. Я знала, що ти мене врятуєш, Тоню. Синок, я не про себе думала. Я думала про Максима. Ну, а Максим тут до чого? Я хочу, щоб він навчався за кордоном, щоб гарну освіту отримав. Макаров! Макаров! Тримайся! Вже скоро! Макаров! Неля Петрівна завжди втілювала свої плани в життя, навіть найбільш шалені. Та головне, чи знайшла вона той скарб, який шукала і заради якого так сильно ризикувала життя. А от самотній пенсіонер Михайло Петрович свій скарб таки знайшов. Тільки для всіх це стало сюрпризом. Що тут відбувається? Хто ви такі? Да вам яке діло. Я взагалі живу у цій квартирі. Цікавий поворот. Може, поясниш? А то хлопці в квартиру залізли, по них стріляли. Це квартира мого дідуся. Я його онучка, йому стало погано, а цю жінку я вперше бачу. Кому стало погано? Міші? Так, Міші, моєму дідусю. Ви взагалі хто така? Ну, як сказати, я його дружина. А ти Таня, яка хотіла свого діда у будинок престарілих виселити. Яка ще дружина? І не вислати, а вберегти. У його віці йому потрібна допомога. В нього вже є людина, яка його догляне. І це я. Це якась аферистка. Де ваша поліція? Перевірте її документи. Ганна Васильівна, ви його сусідка. Ви її колись тут бачили? Я
Ну, нарешті. Що стоїмо? Приймайте пацієнта. Владе, Владе, ти живий? Як ти? Лікарі скоро будуть. Як ти? Я жити буду, все. Чи як там та жінка? Що з нею станеться? Жива, жива. Сідай, сідай. Чого? Мені сказала, полізла в криницю за скарбом. Та то вже, мабуть, маразм. Куди? Встали, встали, встали. Встали, дихаємо. Тихо, тихо. Все, малий, все. Фух, не лякав. Дозвольте мені, я прийду. Леночка, ти вже приїхала? Так, діти раніше повернулися з відпустки. Що тут сталося? Поясни мені. Та от бачиш, воюю. Ти там малюшу клятки перевір, там все нормально. Все добре, Міша. Всі твої медалі на місці. Лікаре, що з ним? Ну, не скажу, що все так погано, але мені здається, у вас серцева аритмія. А ви та сама Леночка, про яку я стільки чула? Сподіваюсь, хороша. Тільки хороша. Дідусь мені всі вуха про вас прогудів. Казав, що ви колись кохали одне одного, а потім щось не склалося. І ви розійшлися. А потім дідусь зустрів мою бабусю, вони одружилися і народився мій тато. Угу. Так і було. Йому було 20, а їй 18. Михайло Петрович та Олена Михайлівна познайомилися на танцях. Перший вальс, і пара зрозуміла, що це кохання. За рік вони планували побратись, але батька Олени Михайлівни терміново перевели працювати в інше місце. І вони втратили свій зв'язок. Відколи дружина пенсіонера померла, Михайло Петрович вже й не мріяв про нові стосунки, аж доки випадок не втрутився у його життя. Але зараз ми обоє вдівці, і доля знову з'єднала нас. Ми зустрілися випадково у супермаркеті біля хлібу. Виявляється, ми вже 5 років живемо в одному районі. Ходимо до одного магазину по хліб. І ніколи не зустрічалися. А як же ви впізнали одне одного? Ви ж стільки років не бачилися. Ой, я навіть не знаю, як це тобі пояснити. Очі. Вік на них не діє. Як мені це знайоме. У мого Миколи теж очі зовсім не змінились. Ганна Васильівна, а ви знали і мовчали? Ну, так мене ж Михайло Петрович попросив, а я чужі секрети вмію тримати. Ну, наче все добре, працює. Ну що, закінчили? Збираємось. Я точно вже вільна? Точно. Бо я бачу, тут всі між собою вже розібрались. Ой, щойно купила. Це в якому магазині таке продають? У дитячому магазині, а це антистрес-банан. Щось то Санта-Барбару тут влаштували. О, хлопці, привіт. Вибачте, що даремно потурбували. Але грабіжників тут нема. Женя, ходь сюди. Мама, що ще? Я знайшла його. Будь ласка, зараз не відкривай. А мама знайшла скарби? А я знаю. Айда, мама. Молодець.
Женя і Олексій вже того вечора відкрили скриньку зі скарбом. І знайшли там всередині лише 100 старих облігацій. Подружжя довго сміялося. Втім, невгамовна Неля Петрівна таки не залишає надію знайти скарб. Михайла Петровича виписали з лікарні, і за місяць він вже одружився з пані Оленою. А весілля їм організувала Тетяна, яка тепер абсолютно спокійна за діда, бо він не тільки не самотній, а ще й закоханий. Це був виклик. Бережіть себе і своїх близьких. І нехай біда оминає ваш дім.